Мої вітання. Сьогодні в обласному академічному музично-драматичному театрі відбулись урочистості до Дня Незалежності України. Для кого їх було проведено та з якою метою? Чи сприяють такі заходи утвердженню патріотизму та гордості за свою державу? Якою є альтернатива такого святкування? Ці та інші питання спробуємо з'ясувати у темі дня разом із начальницею відділу регіональної культурної політики управління культури і туризму облдержадміністрації Галиною Ковальчук. Доброго вечора, пані Галина. Доброго вечора. На урочистостях побував журналіст Олексій Бухало, і ось що він там побачив. Ми її любимо, ми в ній народилися, ми в ній були. Ми маємо бути спільними. В своїх бажаннях. Кріпості, мир, добра, єдності. Ваші оплески. Пані Галино, ви були присутні? Так. Якими є ваші враження? Мої враження найбільш, напевно, дійсні, тому що я була і в залі, і за кулісами, і була причетна до складання концепції даного концерту. Тому мої враження, що сьогодні ми змогли побачити гордість нашої України – це дітей, які досягли вже в свій маленький вік великих перемог здобули і зуміли показати, що вони є українці справжні і в навчанні, ви говорите про запрошених дітей, так? Так, так. Пані Галино, а чим нинішня, чим нинішня концепція відрізняється від минулорічної? Це вперше ми зробили таку концепцію, такий обласний рейтинг «Твої діти – Україну». Ми переглянули багато відеоматеріалів про наші здобутки наших дітей і в мистецтві, і в спорті, і в освіті. І подивилися, що дуже багато дітей, які вже не одну перемогу цьому році здобули, а одну, дві, три і на фестивалі за кордоном, в інших країнах є кращими з кращих. Ну, ви зараз говорите за учасників, так, так бо, саме так. Свята. А власне композиція, його побудова, формат його давно змінювався? На вашу думку. Формат, я говорю про творчий процес. Так, про творчість. Процес. А я говорю за тих, хто запрошені. А ви говорите про глядача. Так. Глядач вже, скільки я пам'ятаю, вільно може відвідати ці заходи. Це один із заходів, які заплановані до Дня Незалежності, які відбуваються в усіх закладах культури, мистецтва, на вулиці і будинках культури. І запрошення роздаються, люди можуть вільно, ми інформуємо, про що такі заходи відбуваються, я думаю. Вхід вільний. От наш глядач, дописувач Тарас Тимчук у Фейсбуці на сторінці написав одним реченням, якщо можна, яка ціль подібних заходів? Ну, ціль відзначення Дня Незалежності України, бо це найбільше свято для всіх нас. І тому має бути площадка для того, щоб ми зібралися, поговорили про наші здобутки, і на весь світ заявили про свої традиції і досягнення. І разом з тим вшанували те, що ми маємо на сьогоднішній день. І я думаю, що така площадка є в кожному районі, в кожному місті, а це був обласний захід. Ціль вшанування Дня Незалежності. І від того ж таки нашого глядача запитання, якою є вартість святкування?
Що має на увазі глядач, я не знаю. Вартість, якщо глядача, ми проговорили про глядача, так що за те, що вони приходять в театр, не платиться. А за те, що на сцені це були аматори народного мистецтва. Ті, які займаються безкоштовно. Тому витрати були досить незначні. Нас там немає ні зірок, естради. Це наші зірки, нашої Рівенщини. Якщо витрати, ну, на сьогоднішній день ще не можу сказати повну суму, тому що заходи ще завтра будуть відбуватися. Ну, це йде на транспорт, щоб привезти, наприклад, закордонний колектив із Дубно. Це оренда залу невеличка, яка йде тільки на витрати світло і воду. І закупівля... Ну, приблизно можете сказати суму? Ну, якщо за оренду залу десь біля 3000, якщо це ведучим йде 300 гривень за те, щоб провела концерт, якщо за написання сценарію і втілення його на сцені обласного музичного драматичного театру десь 700-800 гривень, то треба підбити цю суму і... Буде кошторис. Детальніше про бюджет цього дійства ми поцікавились у заступниці голови облдержадміністрації Світлани Богатирчук-Кривко. Ми трошки змінили концепт урочистостей до Дня Незалежності. Мабуть, якщо ви помітили, що сьогодні буде концерт силами тільки дитячих колективів, і розпочали ми з того, що викликали на сцену дітей, які прославили Рівненщину протягом 2018 року. Рівненська обласна адміністрація, обласна рада. А скільки коштують от такі заходи приблизно? Ці заходи не коштують нічого, тому що це за рахунок комунальних підприємств. І єдине, що треба привезти дітей, тому що діти сьогодні будуть не тільки з Рівного, а насамперед ми планували, щоб це приїхали діти з наших районів – Сарни, Березно, Дубно. І щоб вони теж могли виступити на найпершій сцені нашої області. Скажіть, а хто присутній в залі? Це працівники чи добровільно хтось прийшов? Хто сьогодні в залі? Далі присутні, по-перше, всі мешканці Рівненщини мали змогу прийти і відвідати. Ми про це написали на своєму сайті, запрошували. І крім того, ми надіслали запрошення і всі галузі, і просили їх повідомити про те, що о 12-й годині сьогодні урочистості Дня Незалежності. Дозвольте вас запросити сьогодні на 19.20 до нас в ефір у прямий. Якщо у вас є така можливість, якщо є такий час, ви можете прийти. Ми сьогодні, на жаль, у мене деякі сімейні. Так, Олексій, перепрошую, так, ні, дійсно. Нічого, да. Пані Світлана зауважила, що були присутні мешканці усієї Рівненщини, зокрема, ви побачили? Так, якщо приїжджає з Дубно колектив, то обов'язково їх супроводжують, бажаючи приїхати. Це можуть бути батьки дітей, це можуть бути просто, які хочуть відвідати обласні урочистості. Це із тих всіх районів. Ну, я так за загалом жителів не знаю, я не можу сказати, хто звідки є, але це зазвичай так буває, що їде, тому що якщо в автобусі їде 18 чоловік, а автобус на 30, то тоді всіх бажаючих, які відвідати на захід, приїжджають. До речі, ми можемо зараз показати нашим глядачам документ, у якому за підписом Світлани Богатирчук-Кривко написано, кого запрошено на святкування саме от Дня Незалежності сьогодні і завтра. Бачимо зараз цей документ на екрані, і виділено, що керівникам структурних підрозділів облдержадміністрації, керівникам структурних підрозділів апарату облдержадміністрації, керівникам територіальних органів, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. І бачимо, що тут іде програма заходу, тобто 23 серпня 2018 року сьогодні церемонія урочистого підняття державного прапору України на Майдані Незалежності і об 11 годині святкування в облмуздрамтеатрі. І ось в останньому абзаці написано, що кількість учасників, які братимуть участь у церемонії, це можуть бути структурні підрозділи закладу облдержадміністрації по 3 особи, структурні підрозділи облдержадміністрації, територіальні органи міністерств та інших центральних органів виконавчої влади по 7 осіб. Ну і рекомендація учасникам зазначених заходів – бути одягненими у вишиванки та мати предмети національної символіки, зокрема синьо-жовті прапорці.
Пані Галино, прокоментуйте, будь ласка, все ж таки, для кого це свято, якщо от в цьому листі вказано конкретно звернення до керівників структурних підрозділів облдержадміністрації апарату? Ну, перше, в цьому листі перераховуються в першу чергу заходи, які мають. Тому керівників структурних підрозділів ми якби інформуємо про те, що відбудеться у ці дні. І рекомендовано, щоб вони проінформували всіх людей, які будуть у цьому заході. Це лише рекомендації. Це не говориться, що стояли на дверях і когось там не пускали, чи когось там забороняли. Ну, от з вашого управління скільки було представників? Я не знаю, скільки з управління було, тому що всі були задіяні за сценою. Якщо вважати, що вони були на заході, це чоловік 4-5. Якщо обласний центр народної творчості, то він весь був, весь. Тому не можна так говорити сьогодні про те, що тільки для ось... Це були просто рекомендації. Ну, стосовно одягу і національної символіки, яка би мала би бути в учасників, що ну, скажете? Ну, ви якщо подивилися в залі, то не... Ну, це рекомендації для того, щоб звернути увагу, що все-таки символи до Дня Незалежності є прапор і вишиванка. Пані Галина, думаю, що але... тут не страшного нічого в нашій нема. Листі і рекомендації, можливо, деяким керівникам і вартує раз по раз нагадувати. Пані Галино, а на вашу думку, як визначається оця кількість учасників? По 3 особи від структурних підрозділів і по 7 від структурних підрозділів облдержадміністрації, територіальних органів та інших центральних органів? Ну, зазвичай ці рекомендації робляться для того, що коли йдуть керівники облдержадміністрації обласної ради, йдуть в основному начальники відділів, начальники управлінь, для того, щоб знайти можливість побути на одному заході з керівниками на заході. А рекомендації, ну, не знаю я чесно, не ми готували ці листи, як рекомендації звідки бралися, ну, це так приблизно. Чи відомі вам випадки, за які стосовно санкцій, якщо хтось не прийде? Ні, це чесно. Ну, от ви не вперше кажете, приймаєте, не тільки так. Приймаєте участь як глядач, а як організатор. Я завжди ви хожу чули на заходи? Про подібне? Ні. Я, по-перше, не чула навіть, що там рознарядка якась є. Ми просто завжди ходимо на ці, бо я так себе відчуваю і всім своїм друзям і знайомим розкажу, що такі заходи є. Ну, але зрештою дуже загально, от пані Світлана Богатирчук-Кривко сказала, що присутні мешканці області, але найбільше кого було? Це представники бюджетної сфери? Ну, якщо ви говорите, що в Рівному у нас сьогодні є і бібліотеки, і музеї, і театри, і заповідники, і загальноосвітні школи, і це в основному ті люди, які мають доступ до інтернету і знають, що коли в той час відбувається, то це були в першу чергу вони, тому що вони є найбільш патріотично налаштовані і відвідують всі заходи, які відбуваються. Найбільш патріотично налаштовані, а хто визначав такий рівень налаштованості патріотичної? Ну, це моє вже таке патріотично налаштовані, я більш сказати, що вони більш мають зв'язок і можуть прочитати це в інтернеті, коли дещо відбувається. А я пропоную переглянути нашим глядачам відео з урочистого підняття державного прапору. Присутні? Так. Можете розказати, що відбувається? Це відбувається церемонія підняття самого основного символа України, державного прапора України. У день його, якби, вшанування, який завжди відзначається 23-го. Скажіть, будь ласка, хто був присутній? Ну, присутні в першу чергу військові, тому що церемонія підняття прописана і вона є для військових. Тому оркестр військовий і група, яка супроводжувала, несла прапор. А так всі бажаючі, хто виявив бажання брати участь у заходах. Ну, візуально здається, що і не так було багато бажаючих. Да, не і так от багато було. Не було багато, так? Ну, от як ви побачили на площі, хто десь їхав, зупинявся, дивився. Тим більше вчора була репетиція, якби церемонія підняття, і дуже багато людей підходило і запитало, що буде. І ми просто стояли на площі і розказували людям, що от завтра приходьте, подивіться. Люди мало інформовані.
От ви перед тим говорили, що найбільш патріотично налаштовані працівники бюджетної сфери. Маємо запитання теж від одного з наших глядачів, який написав: цікаво, скільки бюджетників пригнали для масовки на Майдан, от саме на церемонію підняття державного прапору, замість того, щоб працювати? Що вони мав на увазі працювати? Я думаю, це робочий день. Чи робочий день, святковий день. І я думаю, саме для того і писалося, щоб не всі йшли, а було по 3-7 чоловік від управління, які виявили бажання піти. Але це не дозволяло, не забороняло комусь іншому прийти сюди. Ну, але, на вашу думку, це нормально, що от робочий день залучаються люди до таких дійств? Ну, по-перше, вони рекомендуються їм взяти участь, рекомендують їм прийти. Ну, це не говориться, що вони там на той час залишають якісь свої нагальні проблеми, бо питання, якщо у когось є робота, лишається і працює. Про враження від урочистостей в обласному музично-драматичному театрі можемо зараз почути від учасників цього дійства. Глядачі. Скажіть, будь ласка, а хто ви, звідки ви і чому ви тут сьогодні? А там ви запитайте, будь виходить, ви запитаєте. Ми були на заходах сьогодні до Дня Незалежності. А ви хто? Начальник головного управління ДСНС Рівненської області. Я зрозумів. А ну, це обов'язково вам було тут присутнє? Звісно. Я думаю, що нам всім обов'язково бути сьогодні тут присутнім. Ну, якщо ми українці, якщо ми патріоти, ми всі повинні бути тут присутні. Гаразд, а ви не вважаєте такі урочистості рудиментом радянської епохи і такі нагородження, ні? Я думаю, що ні. Абсолютно. Можна вас? Чого? А чого втікаєте? А як ви ставитесь до таких урочистостей? Це не є пережитком радянської епохи минулого? Ні. Я думаю, ні. Можна вас на хвилинку на інтерв'ю? Можна вас на секунду спитати? Можна вас спитати десь? Ні, поспішаю. Поспішаю? Так. Да. Чому ви поспішаєте, я вибачаю? А чому ви поспішаєте? Ну ніхто, скажіть декілька слів. Ну. Ви також поспішаєте? Поспішаємо. І не скажете навіть... А що сказати? Ну, скажіть про урочистості. Ви були на урочистості? Були. Відноситесь до таких урочистостей взагалі, до їх проведення? Ну, потрібні чи не потрібні? Позитивно. Ну, як же ж? Треба ж якийсь звіт, щоб був перед тим народженням України 27 років. Я вибачаюся. Ну, скажіть, хто ви? Чому були на урочистості? Державний службовець. Хто-хто? Державний службовець. В управлінні комунальної власності міської ради. Так, і чому ви були сьогодні? Бо це є незалежність, то є свято державне. Вас запрошували чи ви самі прийшли? Запрошували. А хто запрошував? Керівництво запрошувало. Обласне? Міське. Міське керівництво? Це міської ради. Управління комунальної власності міської ради, так. Я зрозумів. Ви як вважаєте, такі урочистості повинні? Обов'язково потрібно проводити, звичайно, на державному рівні. Ну, для мене це свято, День прапора. Як вважати, потрібні те, що були такі урочистості? Так, звичайно, потрібно. Це виховує молодь нашу. Що сьогодні робили? Да, тут. Відвідали концерт з нагоди Дня Незалежності та Дня прапора, відповідно. Вас запрошували? Так. Скажіть, вам подобаються такі урочистості? Звичайно. Вони повинні бути відбуватися взагалі, як ви гадаєте? Вони повинні, звичайно. Адже це традиції нашого народу, історія. Кожен повинен знати, як вони. Ну, я не знаю, мене керівництво направило, якби, а хто запрошував? Хто ваше керівництво? Начальник управління Мороз Юрій Віталійович. Як вам ці урочистості? Як вам... Чудово. Чудово. Патріотично, піднесено. Повинні бути без жодного сумніву. Ні, дякую. Чому? Ну скажіть, що ви тут робите сьогодні? На концерт прийшов. А хто ви? Як вас звати? Віталій Стасюк. А де ви працюєте? Управління Держбудконтролю Рівненської міської ради. Хто вас запросив на цей концерт? Нам прийшло запрошення. На кожне управління розсилали Рівненська міська рада. Ясно. І ви того прийшли сьогодні? Так, звичайно. Як ставитесь до цих урочистостей взагалі? Позитивно. Дуже сподобалось, так. Вони не є пережитком минулого, як ви вважаєте? Як на мене, ні. Ви не вважаєте такий концерт і такі урочистості пережитком минулого? Чи потрібні вони зараз? Зараз вони не потрібні. Чому? Тому що в нас війна. Ці пережитки вже ми пережили і так. Тільки сьогодні вранці була в перукарні, якраз було, ну, передавали Порошенка в Дніпрі. Я не вважаю, що це от зараз доречно. Це просто пафос, це просто піар політики, це пережитки минулого. Ну,
Ну, от як бачимо, Олексію вдалося питати не тільки тих, хто був глядачем на урочистостях, а й пересічних громадян. Ну, що скажете, пані Галино, от послухавши їхню думку? Я думаю, що вони всі правильно сказали, кожен висловив свою думку. І всім сподобалось, це прийшло досить гарно, нормально, на піднесеному. І те, що в країні йде війна, ні на хвилину ніхто не забуває. Ми повинні пам'ятати, що крім збройної війни, йде війна психологічна. Нас стараються залякати, приспати душу нам, щоб ми були легко здобиччю. Тому саме такі заходи потрібні, щоб емоційно себе перелаштувати на позитив. І тому сьогодні саме такий захід був. І з мистецької сторони, думаю, і тих людям, глядачів, дасть оптимізму і на вихідні, і на святкові дні відчути, що це дійсно свято. Ну, тому, от з тими учасниками, даруйте, ну, іще. Ви от зараз говорите про учасників, те, що державні службовці. Ну, це ж не забороняє, нам вже ж не клеймо, що ми державні службовці. Не клеймо, але от справа в тім, що звичайні містяни були? Так. Були звичайні містяни, ну, треба всіх опитати тоді, щоб зрозуміти процес. Ну, якщо ви надалі будете таку тему дня піднімати, ми вже можемо проаналізувати, скільки буде, скільки бажаючих. Справа в тім, що бачите, люди казали, що от у нас був лист, ми були запрошені, тобто... Ну, перший лист мав інформаційне, те, що коли заходи. Я кажу, для того ціль цього листа було, щоб керівникам повідомити, скільки заходів, який час вони відбудуться. Для того, щоб більш повідомити тому і заактивізувати своїх людей. Пані Галино, а ви не вважаєте, що це доволі така примусова практика от запрошувати? Ну, я не, оскільки я працюю в облдержадміністрації, я ще не зустріла жодного працівника в облдержадміністрації, який йшов на захід незадоволений, що його заставляли йти. Вони навпаки старалися, мені здається, кожен от нашого управління, там всі не всі ж мусили піти, кадри лишалися, технічний відділ, там ті люди, які працюють на прийомі з людьми, але вони приходили, зразу запитували, як там, що, тому що їм було цікаво теж подивитися. І тому, що вони державні службовці, ну, я кажу, не заборонено будь-кому прийти. Можливо, мало інформованості, можливо, ну, ціль цього заходу не є для державних службовців це робити. Ціль захід – це обласний захід, який мають відвідати всі бажаючі. Ну, ви кажете, виступали обдаровані діти, які є ровесниками незалежності, так, але от це одне, а нагородження грамоти, відзнаки, це як обов'язковий формат свята, на вашу думку? Ну, напевно, це не до мене запитання. І... Ну, на вашу думку, ви на все мою... ж таки як організатор є, співорганізатор. Ну, так, це є одна із частин таких урочистостей, коли йде вітання керівників області, це одна з площадок, де він зустрічається з людьми. І чому не використати той момент і вручити нагороди кращим з кращих нам жителям? І так само, я думаю, що це не мішає заходу і не робить його зовсім іншого формату надає. Це нормальний засіб. Ну, а зазнавав сценарій суттєвих змін за останні роки? І загалом якісь от альтернативні варіанти розглядались? Два питання задала. Ну, по-перше, відзначення державний свят має бути така от обласна якась, як і державна, на рівні держави. Ідуть заходи, формат, ну, ми більш відповідаємо за мистецьку частину, а формат задається як заздалегідь зустрічі з керівниками облдержадміністрації, обласної ради і міста. А вони вже вирішують. Що ця зустріч дає? От вона якось допомагає утверджувати патріотизм, гордість за свою державу? Звичайно. Грамоти? При спілкуванні. Ну, грамоти, моральний подяка людині за її працю, нас ніхто не відміняв. І повірте, треба запитати тих людей, які отримують цю відзнаку, що вони б хотіли, щоб її вручали. Я думаю, що це в нас на часі і потрібно людям говорити хороші слова більше. А альтернативні варіанти розглядались? Що ви маєте проведення на увазі? Таких урочистостей, що ви маєте святкування? На увазі альтернативні? Формат, приміщення, ну, запрошені. Загалом альтернативні. Ну, тобто, чи от з року в рік проводилися в облмуздрамтеатрі, так? Ну так, по-іншому була мистецька частина. Один рік філармонія займалася, і були тільки професійні колективи філармонії. Інший рік були аматорські колективи з усієї області, більш старшого віку. А спосіб запрошувань?
і люди, які спосіб приходять. Запрошувань більш розширюється, і я ще раз наголошую, більш доступний для тих, хто володіє комп'ютером, має доступ до інтернет-ресурсів, тому що вони виставляють ці інформації в інформацентрі. Ще в нас дуже місто видало ось такі буклетики, яких розписано заходи, і вони роздавалися усіх бажаючих в облдержадміністрації, і обласних, і в театрі на холі, і, ну, не можу сказати, що просто працівники міста нас приходили, де розписано, які заходи, і можна відвідати. Вхід вільний в усі заходи. Пані Галино, от ви маєте вже такий тривалий досвід, так, от в організації цих свят. Чи пам'ятаєте, що дійсно примусово зганяли працівників? За мої вікні. Ну, мене принаймні не говорилося, що ти сьогодні підеш на заходи. Ну, от скільки років ви вже проводите подібні заходи? Ну, більше 10. І не пам'ятаєте. На вашу думку, кінець уже програми, варто змінювати формат? Можливо, і варто більш інформувати людей, більш, але це потрібно. Тільки в плані інформування людей? Чи і в плані проведення, і залучення, можливо? Інших, ми відкриті до спілкування, хай подають пропозиції, ідеї, хто має інші. Ну, на сьогодні не було пропозицій до зміни формату, все інше. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувались про урочистості, які відбулись до Дня Незалежності, і про альтернативні варіанти проведення святкувань. До побачення, до зустрічі. До побачення.